буде світло. Великий вибух. Сім днів, сім хвилин, сім секунд, і ось на твоїх очах народжується одвічно нетривкий Всесвіт. Спочатку окреслилися знаки аури, темне полум'я вирвалося з глибин, як злиття стихій. Геній мудрості один лиш дає шанс у круговерті хаосу. Чи бачили ви очі смертельно хворої людини? Подивіться. А очі яким дали хоча б якусь надію на життя? Ось вони. Вгляньтеся в них. А тепер уявіть, що єдине місце в світі, де можуть вилікувати цих людей – Київ. Неймовірно, але факт. Клініка клітинної терапії – єдиний спеціалізований заклад, який розробляє та практично застосовує надсучасне лікування за допомогою трансплантації ембріональних стовбурових клітин людини. Можна успішно лікувати лейкози, лімфосаркоми, цукровий діабет, гепатит, цироз печінки, нейродистрофії, хвороби Альцгеймера та Паркінсона, абстинентний синдром, червону вовчанку, імпотенцію, розсіяний склероз. Тут успішно борються з раком та СНІДом і ще з двома десятками хвороб. Ми працюємо з матеріалом ембріональним до 8 тижнів, який дуже багатий стволовими клітками. И если провести клеточный сортинг и выделить эти клетки, они, будучи введены в организм, они не отторгаются, они становятся собственностью организма, они терпимы к организму, и организм терпим к этим клеткам, и они начинают давать клеточное потомство, которое восполняет утраченную ткань и восполняет утраченную функцию органов. Поэтому очень многие заболевания могут быть подвержен лечению этим методом. Рідкий азот – мінус 196 градусів Цельсія. Принципово вічне існування – анабіоз. Саме так зберігається клітинна суспензія, магічна рідина, основа одужання. Отже, суть методу. Трансплантація виглядає як звичайна ін'єкція. Хворому вводять шприцем певну кількість розмороженої клітинної суспензії, створеної з людського трупного ембріонального матеріалу. Молоденькі стовбурові клітинки самі знаходять в організмі пацієнта хворі місця. Клітинки добираються до них, приживаються і починають рости і розмножуватися. Таким чином відновлюються тканини органів та їх функції. Покращується загальний стан хворого. Він стає бадьорішим, енергійнішим. Але диво полягає в тому, що до хворого повертаються вже ніби навіки втрачені можливості. До кожного свої, залежно від діагнозу та фази захворювання. Від цього, звичайно ж, залежить і тип клітинної суспензії, і тривалість лікувального курсу. Об'єм матеріалу разом. Він займає від 0,5 мл до 2 мл, 2,5 мл в контейнері. Об'єм введення завжди різний, определяється кожним конкретним випадком. До цих лікарів їдуть звідусіль. Їдуть ті, хто знає, що більше їм ніхто не допоможе. Що клініка в Києві – єдиний і останній шанс. Щороку близько 200 пацієнтів, з яких 25-30 – іноземці. Макс – американець. Йому 6 років. В нього м'язова дистрофія Дюшена. Фахівці знають, що перемогти цю хворобу неможливо. У хворого відмирають, щезають м'язи. Всі. Будь-які. Батьки помітили симптоми захворювання, коли Максу було 2 роки. Він чомусь погано ходив і спина не тримала. Генетичні тести остаточно підтвердили діагноз. Макс із 2 років під наглядом найкращих спеціалізованих клінік Америки. На ньому випробовано найсучасніші методи лікування, але тільки трансплантація ембріональних стовбурових клітин здатна зупинити хворобу. Тільки у 4 хлопчиків у світі загальмовано прогрес міодистрофії Дюшена. Всі – пацієнти клініки. Ми перепробували усі можливі лікувальні засоби в Штатах, але марно. Якось наші знайомі, які лікувалися тут, порекомендували звернутися до цієї клініки. Ми вирішили спробувати, бо нам нічого більше не залишалося. У больних з таким діагнозом є определений срок. От при такій патології скільки проживе чоловік? Це чітко определено. Скільки мальчик мог прожити? Ну, в общем-то, учитывая, когда у него началось заболевание, до 14-15. Как правило, люди погибают. Состояние обездвиженности приводит к утрате функции всех жизненно важных органов. Під час першого ж курсу лікування в цій клініці Максу протягом 4 тижнів щодня ставало краще.
Він вже знає ціну життя. Він, очевидно, відчуває і замисел Божий, розсипаний по багатьох сторінках книги буття. Це непізнання і мудрості зробили прорив у медицині, поборовши невиліковні хвороби. Не просто прорив, це бомба, фурор, сенсація. Хоча цій проблемі в світовій медицині років 30. Ембріональна трансплантологія вивчалася і вивчається у багатьох країнах світу. Випущено чимало наукових, більшою мірою теоретичних праць. Але кілька нерозв'язаних ключових наукових проблем галузі затримували клінічне застосування. Ці проблеми були вперше комплексно вирішені в Києві Олександром Смикодубом. Нині клініка МСЛ має унікальний для цілого світу і найбільший досвід клінічного застосування клітинних суспензій. Олександр Іванович Смикодуб з учнями допомогли близько тисячі хворих завдяки своїм винаходам та копіткій роботі колег. Клініка працює вже 6 років. Свого часу лікарі прийняли правильне, але тоді непопулярне рішення патентувати свої винаходи, методи лікування та ліки, закріпляти за собою права на інтелектуальну власність. Нині клініка має 8 українських, російських, європейських та американських патентів. І це далеко не фінал, бо геніальні голови лікарів і клінічна практика і далі продукують унікальні лікування. Цукровий діабет, гепатит, лейкози, нейродистрофії, рак, СНІД. Коло хвороб таке широке, що може здатися, що українські медики можуть лікувати все. Їх закордонні колеги у нападах щирості тільки розводять руками. То, чим займаємося ми, є абсолютно унікальною річчю. От півтора року назад на 4-му міжнародному конгресі по клеточной трансплантологии в Монтро, в Швейцарии. Мы представили 5 докладов по клиническому применению эмбриональных клеточных трансплантаций в различных областях терапии и хирургии. И эти доклады вызвали как очень неоднозначное отношение. Председатель этого всемирного общества, он пожал плечами и почти растерянно сказал: «Ребята, если все это правда, то мир, так сказать, у ваших ног». В унікальності клініки будь-хто може пересвідчитися у будь-який час. У всесвітній інформаційній мережі інтернет є лише одна сторінка із пропозицією ембріональної трансплантології. Це сайт наших героїв. І от коли наші пацієнти виясняють, что это на Украине, у них, у большинства из них переворачиваются лица, потому что Украина – это неизвестно где. Название такой страны знают пока не все в мире. И точно знают, что там коррупция, и разборки на улицах, и все прочее. И поэтому люди принимают решение к нам приехать, только под давлением своих обстоятельств, понимая, что только здесь им могут помочь. Стародавня книга руху могла би багато розповісти про смерть людини від заціпеніння. Розсіяний склероз – страшна хвороба, яка зводить на нівець здатність рухатися. Світова медицина майже безрезультатно б'ється над проблемою цієї нейропатології. Джим теж американець. 8 років тому у нього зненацька почалися проблеми з очима. Потім відмовили ноги, частково руки. Чоловік швидко втрачав відчуття взагалі. В Америці мене не змогли лікувати взагалі. А тут мені намагаються допомогти. Гарантій ніяких, звичайно ж, немає. Але коли в Штатах просто тягли час, то тут лікарі реально щось таке роблять. Останні роки я кожної години щодня шукала можливості допомогти чоловікові одужати. Я знала, що він був здоровий, а тепер втратив силу. Одного разу я побачила по телебаченню сюжет про можливості клітинної терапії. Тоді Конгрес заборонив такі дослідження. Але це могло б допомогти нам. І я влізла в інтернет. Я давала різні завдання комп'ютерові. І єдине, що я знайшла, була клініка в Україні.
Клініка діє на базі 4-ї міської лікарні. Головний лікар – Володимир Чегусов, кафедри медичного університету, завідувач професор Ольга Гіріна. Лікарі співпрацюють і лікують пацієнтів 15 провідних медичних інститутів Києва. Це особливо тяжкі хворі, яким не вдається допомогти звичайними засобами. Хворі, які зневірилися у долі. Якщо б не було цієї підтримки, то, звісно, і мене, мабуть, б вже не було, крім лікування. А, звісно, моральний фактор для мене дуже велике значення. Так же, як і тут, в лікарні. Нельзя сказати, що тільки одне лікування має значення, але і має значення культура, обращення, отношення з больному, таке не тільки доброжелательне, але уверенність, якусь сіяючу в оздоровленні і так далі. Все це лікування може здатися фантастичним. Більше того, у можливості клініки МСЛ часто не вірять. А лікарі собі займаються науковою діяльністю. Причому на базі клініки вже підготовлено 7 дисертацій. Крім того, своєю роботою вони змінюють імідж України в очах своїх іноземних колег і пацієнтів. Пацієнти вам розкажуть, що тут не обійшлося без магії. Насправді ж це надзвичайно складна і довга лікарська робота. Я не пам'ятаю випадку, щоб не було улучшення. Хоч на час, хоч временний якийсь відрізок, от таке було улучшення. Обов'язково, навіть самі безнадіжні хворі отримали якесь улучшення в цій клініці. Ми не все можемо об'яснити сьогодні. Я виховувалася в совєтській школі медичній. Я матеріаліст. Я клініцист, я верю тільки тому, що я вижу, можу потрогати, можу пощупати. Я не вірю в всі містичні варіанти, але те, що іноді тут бачиш, воно, в общем, не укладывается в обычные рамки. Очень важно заметить, что это метод, что это не панацея, что это не волшебная палочка. Это метод, который будет развиваться. Он делает свои первые шаги. Это очень трудная врачебная работа. Сам по себе одно касание с этим методом, одно применение ничего само по себе не даст и не решит. Это должна быть постоянная врачебная работа в сочетании с методом, значит, когда только на протяжении определенного срока, может быть, нескольких лет, болезнь действительно отступает, действительно наступает стойкая ремиссия, и действительно мы видим впечатляющий какой-то результат. Жодних орієнтирів на шляху наших героїв немає, ані свічечки, бо ще ніхто так не ходив. Вони перші і поки що єдині в світі. Ембріональна клітинна трансплантологія лише починає рости, і найбільший паросток у нас, в Україні. Самі клініцисти докладають максимум зусиль, аби зберегти і розвити цей паросток, бо така терапія справді ефективна. Клітинні суспензії – ліки майбутнього, бо вони реально наближають людей до мрії про запасні частини для організму, про продовження життя без хвороб. На межі третього тисячоліття світ потребує нової культури та ментальності лікування. І українські лікарі сьогодні поруч з нами змінюють цей світ на краще.